У Слов'янську буде льодовий палац. Про це повідомили на позачерговій сесії міськради 24 вересня. Під будівництво просять 1,5 гектара землі. Будуватиме державне підприємство «Льодові арени». Криту льодову арену зведуть там, де донедавна відбувалися змагання з мотокросу в кар'єрі мікрорайону Артема. 50 мільйонів гривень дасть держава. За підведення та підключення комунікацій місто сплатить 5 мільйонів. Чиновники відкидають будь-які махінації. Це державне підприємство нам построїть, а потім нам передасть комунальну собственность. Це буде наша комунальна собственность. І ми не будемо мати права без Верховного Совету і Кабінету міністрів коли-либо його продати в частні руки. Також депутати прийняли безоплатну комунальну власність 5 тролейбусів, 4 з яких 2012 року виробництва. Лази передала Донецька міська рада. Окрім того, управлінню житлово-комунального господарства передали функції замовника для освоєння 20 мільйонів бюджетних грошей. Місто закупить нові сміттєвози, контейнери для сміття і інше приладдя. Головна мета – транспортувати сміття до Краматорська та розпочати закриття нашого полігону твердих побутових відходів. Чиновники запевнили, тарифи на вивезення відходів не зростуть.